заменителя міського голови Конотопа, діючого службовця Збройних сил України. Слава нації! Товариство, Конотоп знаходиться від Києва на відстані 250 кілометрів. Сьогодні вранці, коли я побачив, що відбувається в місті Києві, перша моя емоція була зібратися, виїхати сюди. Власне, так я і зробив разом зі своїми друзями. Коли ми вже були на виїзді з Конотопу, я побачив одну машину своїх знайомих, другу, третю, четверту. Приблизно 20 автомобілів тільки з Конотопа виїхало на Київ чинити супротив бандитській владі. І це тільки з Конотопа. Ті, що засіли на Банковій, ті, що засіли тут в Верховній Раді, вони чітко зрозуміли, отримали ті сигнали від тих мусорів, які стоять, їм передають ту всю інформацію, що народ з України почав мобілізуватися. І вони зробили велику помилку, прийшовши туди, до людини, серед білого дня і заарештовувавши, роблячи таку ганьбу, показуху на весь світ. Ви знаєте, правовій державі, про що зараз говорить прокурор, спочатку людину офіційно запрошують на допит і говорять, будь ласка, ми маємо до вас якісь претензії, ми щось там підозрюємо, прийдіть, будь ласка, ми вас допитаємо. І тільки в тому випадку, якщо людина відмовляється, переховується, не приходить, тоді застосовуються силові методи. Зараз наша влада, у ті правоохоронці, які фінансуються фактично на рівні з Міністерством оборони, показали всю свою ганебність, непрофесійність, вибачте, і показали те, наскільки вони дійсно тупі. Можливо, я десь дуже грубо зараз говорю, але це факт. Свого часу, товариство, зараз підійшов Михайло Саакашвілі, але я ще два слова скажу. Так, я два слова ще скажу. Те, що вони зараз зробили, вони показали, що вони ніхто. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки мала відбутися якась там нарада. Чесно кажучи, я навіть не дочитав. Ні генпрокурор, ні керівник НАБУ, чи як там які там структури поорганізовували. Ніхто туди не поїхав, а мали би бути. Мали би спільно координувати дії з тими правоохоронцями Сполучених Штатів, щоб повернути кошти з офшорів. Чого вони не поїхали? Вони хотіли тут попіаритися, показати, що які вони справедливі, в той же самий час відвернути увагу від того, що відбувається в Верховній Раді. Сьогодні свободівці зареєстрували один дуже цікавий законопроект. Два слова розкажу. Чому зараз не можна проголосувати за імпічмент президенту? Ви знаєте? Тому що немає закону про слідчі комісії. Бо слідчі комісії готують подання про відставку президента. Свободівці зареєстрували законопроект про зміни в регламенті, де не потрібен закон для того, щоб створити тимчасові слідчі комісії. Де написано, що слідчі комісії мають працювати згідно регламенту. Товариство, наше з вами завдання зараз дотиснути цю Верховну Раду, щоб вони зробили зміну регламенті, створили слідчі комісії і відправили у відставку того, хто є головою корупції в Україні. Через тиск на депутатів Верховної Ради. Зараз, коли я з друзями сюди підходив, ми нарахували 4,5 мільйони доларів, які стоять у вигляді там броньованих автівок. Ми побачили, як отой бандит і путінський, справжній путінський підстілка Шуфрич виходить в супроводі лише одного охоронця. Він настільки знахабнів, він настільки впевнений, що народ України розчарувався і не вийде на Майдан, що дозволяє собі лише одного охоронця, але все одно сідає броньований автомобіль. Товариство, а чи не настав час всій Україні сказати стоп цій бандитській владі? Я особисто вважаю, що цей час настав. І я особисто сюди зі своїми друзями, зі своєю командою приїхав. І я звертаюся до всіх українців поставити крапку в цьому ганебному, бандитському, олігархічному, корумпованому режимові. Слава нації! Слава! Друзі, я хочу до вас звернутися. У них земля горить під ногами. У них реально все дуже плохо. Потому что народ давно все понял.
Эта спецоперация грязная, лживая, насквозь фейковая, рассчитана только на одно – дезориентировать людей и продлить жизнь барыгам. Ко мне Порошенко прислал несколько недель тому назад Грановского, который мне сказал, если не прекратишь выступать, мы на тебя выбросим материалы, мы тебя засудим, мы тебя выбросим в Грузию. Когда я первый раз поднял голос против коррупции, МВД Украины опубликовало видео, где мою голову положили на туловище Януковича, поставили рядом с каким-то российским олигархом. И это видео, тогда дело не возбудили, но было у них на официальном сайте. Посмотрите, Саакашвили общается с русскими. Этот фильм мы уже видели. Они говорят про какие-то деньги. Где эти деньги? Покажите, где эти деньги? Они врут. Они врут, как всегда. Мы тебе верим, Миша. Они врут. Миша, мы верим тебе. И поэтому я хочу обратиться к являнам. Ребят, мои друзья, сейчас вопрос не во мне. И не обо мне. Сейчас вопрос о том, будут ли они дальше врать, юлить, разводить, на пёрстке играть с великим народом Украины. Люди, когда я здесь сюда пришел, мне сказали, передали через надежных источников, быстро уходи с площади, мы тебе сделаем коридор, иначе твоя жизнь в опасности. Не на того напали. Правильно! Которые были на меня и которые развязал народ Украины. Я хочу сказать, эти наручники я сохраню. Я их сохраню для Порошенко. Для всех потвор, которые уничтожают и унижают Украину. Я никуда не ухожу. Молодец. Стою здесь и иначе не могу быть, ну, не может быть. Никакими лживыми обвинениями вы меня не сведете с правильного пути. Я буду сражаться за вас. Не за себя. За вас. Неужели сейчас не настал момент всем нам встать и сражаться за себя мирно, спокойно, без майданов, но очень решительно, очень решительно. Порошенко спешит за наручники. Потому что сейчас момент истины для каждого из нас. Они перепугались нашего марша. Они еще больше боялись марша на воскресенье. Давайте вместо марша на воскресенье начнем этот марш сейчас. Я обращаюсь ко всем нашим сторонникам. Начинаем марш сейчас. Начинаем у стен этой Верховной Рады. Пусть выходят к нам, твари! Заставим их послушать народ. Отправим в отставку руководство СБУ и Луценко. И начнем процесс импичмента Порошенко. Я прошу вас не расходиться. Прошу позвонить всем нашим близким. Пусть подтягивается, мы будем идти разом и до конца, до перемоги.
Дякуємо за ці слова підбадьорення Михайлу. Ми всі орієнтуємося на його дух в цій історії. І він є для нас прикладом, те, що він сказав після того, як вийшов в автозаку, те, що він сказав, що він готовий жити в Україні, померти за Україну і творити в Україні до того моменту, поки ця держава, наша держава, не перестане бути країною олігархів, країною бариг, країною куплених телеканалів. А ми дуже сподіваємося, що журналісти на телеканалах проснуться, як колись вони проснулися в часи помаранчевої революції, і також в часи Майдану, Євромайдану, і почнуть йти наперекір своїм начальникам, своїм хазяїнам, тому що вони вже одного разу вибачалися перед народом, другий раз вибачалися перед народом. І, в принципі, наша присутність і наша громадська думка, також в Фейсбуці, скрізь, де ми можемо її висловити, для журналістів, наші прохання до них теж повинні працювати на те, щоб вони нарешті пробили цю інформаційну блокаду для нас, пробили інформаційну блокаду для голосу народу. Давайте звернемося разом до журналістів всіх з тим, щоб вони перестали мовчати. Журналісти, не мовчіть! Журналісти, не мовчіть! Журналісти, не мовчіть! Журналісти, не мовчіть! Журналісти, не мовчіть!